Спочатку колійність, потім тріщини, які швидко перетворюються у вибоїни. Таку картину водії бачать майже на всіх шляхах області. Причина тому – важковаговий та габаритний транспорт, який перевозить вантажу понад 40 тонн. Усе заради великого прибутку та економії часу. Ми здійснили габаритно-вагового контролю, перевірено в нас 141 транспортний засіб. Так складено 23 акти про перевищення транспортними засобами нормативних вагових параметрів. Та зроблено так 23 розрахунки і направлено, значить, власникам щодо сплати. У нас на сьогоднішній день є 10 тисяч з половиною добровільної сплати. А в нас загальна сума становить 15 857 євро. Такі заходи, констатують в Укртрансінспекції, допомогли значно зменшити кількість транспортних засобів, які перевозять вантажу понад норму. Щоправда, не тому, що водії стали свідомі. Причина – сам пункт контролю і штраф на кругленьку суму. Щоб проїхати, в якому ми напрямку стоїмо, то від комплексу в 2-3 кілометри стоїть 10, 18 і 15 машин, які чекають, коли згорнеться ваговий комплекс, щоб потім проїхати. Та одним пересувним комплексом важко проконтролювати рух вантажівок на всіх сполученнях області, бідкаються чиновники. Недостатньо одного габаритного контролю. Треба, щоб їх в області було 3, 4, можна сказати, 10. Да, ну, ви ж повинні розуміти, що я би сказав, що я більше прихильник, щоб це були стаціонарні пости, щоб абсолютно виключити суб'єктивний фактор, людський фактор, щоб це фіксувалося зразу, і власник транспортного засобу отримував повідомлення про штраф прямо на монітор там свого офісу. Така мрія дорожників може стати реальністю. Під час візиту на Хмельниччину міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський пообіцяв посприяти цій справі. Побачивши роботу вагового комплексу, він прийняв рішення і сказав, що в нас він надасть нам пілотний проект, надасть сюди два стаціонарних і один пересувний комплекс. Так що ми, а маючи ще один, ми думаємо, що закриємо всі 4 напрямки, які проходять через нашу область. У додаток до нових вагових комплексів можливі і нові штрафи. Фінансові збільшені санкції за перевагу не лише на перевізника, а не і на того, хто відправляє. Якщо закон таки ухвалять, кожен перевізник вже добряче подумає, чи варта шкура виправи. Надія Білова, Максим Захарченко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.